Аби з'ясувати, чому підприємцю Альоні Гуменюк тривалий час не надають дозвіл на експлуатацію свердловини з мінеральною водою, члени громадської ради при облдержадміністрації запросили очільника обласного департаменту екології. Він розповів, скільки взагалі є свердловин на території родовища і хто саме видобуває там воду. На території курорту нараховуються дві свердловини – це номер 3 та номер 1650, свердловини, Арден-Палац, вони державні, на сьогоднішній день орендовані товариством Арден-Палац і передані їм в оренду державним підприємством «Хмельницький курорт-ресурс». Одна експлуатаційна свердловина 1393-Д – то збручанські джерела, передані користувачів товариством «Хмельницьк-Куманьком». Одна спостережна свердловина 1393-С. Дві свердловини експлуатаційні на бромно-хлоридній натрієві води високої мінералізації. Це номер 1657 і номер 1658. Державне підприємство «Хмельницький курорт-ресурс». Крім того, для господарсько-питних потреб одну свердловину використовує санаторій «Збруч», 4 – курорт-екосервіс. Один шахтний колодязь експлуатує фізична особа-підприємець Альона Гуменюк. Керівник екологічного департаменту наголосив, свердловину 1М у 2013 році збудували з грубими порушеннями закону, і вода з неї видобувається неконтрольовано. А це призводить до погіршення якості мінеральної води, а отже і її лікувальних та оздоровчих властивостей. Водночас численні відповіді інших органів контролю заперечують незаконність відкриття вказаної свердловини, кажуть члени громадської ради. Перевірка побудови свердловини здійснювалася декілька разів прокуратурою, Державною гідрометеорологічною інспекцією, здійснювалася перевірка декілька разів самим ПДМ-службами. Також у нас здійснювалися перевірками міліцією, поліцією. І це все відбувається по колу, по декілька разів. Надані доводи екологи відкидають, кажуть, з архітектурно-будівельною інспекцією наразі судяться. А ще запевняють, документи для будівництва свердловини були підроблені. В мене є лист від Державного управління охорони навколо природного резерву, що такий документ взагалі не видавався. Тобто вже будівництво свердловини і формування проекту будівництва почалось з того, що документи були підроблені. А ще під час розслідування громадські активісти із подивом дізналися, у заплаві Збруча на сьогодні налічують до сотні різних свердловин, і майже з усіх у річку витікає дорога мінеральна вода. Тобто, якщо кажуть, що це не одна, значить, а десятки, а можливо сотні цих свердловин, то от питання, чому там забруднитися може, а там вона не забруднюється, чому тут треба екологічну зону, а там плавають качки кругом і так далі. Я вважаю, що тут стільки загадок. Кілька годин суперечок, а результату так і немає. Громадська рада при облдержадміністрації відтепер також залучена у конфліктний процес. І, як вважає її очільник Алім Міщук, громадських активістів втягують у боротьбу за чиїсь бізнесові інтереси. Тетяна Ворожцова, Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.